Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на рибалочці. Ми, це то є я і ви, ті, хто дивляться мене. Тому, друзі, сьогодні будемо пробувати знову упіймати щуку. Я був перед цим десь дня 3 назад, 4 дня назад. Вобще ноль. Це якраз бабине літо, як би вважалося. І повніша тишина була. Тому я вирішив сьогодні попробувати ще раз половити щуку і подивитися, що з цього вийде. І так, сьогодні я буду пользуватися лише двома ваблерами, і в мене вони будуть на двох удилищах. Чому так? Ваблера будуть глибоководні, до 6 метрів. От, і з учетом того, що це у нас буде річка, середня глибина цієї річки складає приблизно 4,5 метра. От, і щоб достати нам якось до дна, будуть і ями будуть хороші, більше 10 метрів глибиною, тому, друзі, у нас лише два воблера глибоководних. Давайте подивимось на них. І так, ось наші воблера. От, один цвітний, другий в натуралочці. Сьогодні у нас погода досить таки цікава, то сонце, то пасмурно. І хочеться перевірити, який воблер буде краще працювати. Цвітний или натуралочка в пасмурну погоду. Ну, друзі, поїхали. Починаємо пробувати ловити щуку. Поїхали. Так, отут у нас виход з ями. Попробуємо прокидатися. Йоханий бабай. Прокидався. Ой, ну нічого, прокидався. За чорною полосою слідує біла полоса. Запутався, але шнурка маленького упіймав. Ось як. Невже перша щічка взяла? Йоханий бабай. Оце щука. І я понімаю. Звір настоящий. О. Це треш. Ну, зато приємно хоч взяла. Да. Отут, кстати, виходить у нас яма. І отам, де вона взяла, виход з ями. Тому досить таки непогано. Можна сказати, шнурок схватив. Кстати, от видно, по ньому є слід. Он, дивіться, отут хтось питався його з'їсти. Це означає, що є досить таки крупніша щука. Так, ну що ж, давай, зови нам бабушку і дідушку. Оп, і побігла під воду. В общем, от така херня. О, сетка стоїть, он, блін, кончик поламав, гадство, із-за цієї сетки. Ой, йоханий бабай, і уйшла сетка. Ой, і кончик поломаний тепер, і поводок гармошкою скрутився. Вообще, блін, попав я. Так, чому щука з цієї сторони взяла, а там тишина у нас повніша? Тому що там у нас яма, і там більший поток течення. Он по мусору, навіть який плаває, це чудово видно. А з цієї сторони, виходить, тут міляк, і тут обратне течення. І десь між ними знаходиться, як би сказати, нейтральна така вода, де стояча вода, де щука може собі спокійно стояти в очікуванні своєї жертви. Тому вона он упіймала от такий мій ваблерочок, який висить з листочком. Ось. І це достатньо непогані місця по всій річці, якщо є такий поворот, іменно зі сторони міляка пробувати упіймати щуку. Десь вона в будь-якому випадку тут буде стояти. От. Тому, друзі, зараз попробуємо покидати, можливо, щось ще упіймаємо. Попробуємо от такий от ваблерочок. От яркий. Що він нам скаже? Тут ямка, будемо пробувати з міляка на ямку тягнути.
такими воблерами твічить не вийде, дуже велика лопата, тому їх можна спокійно собі кидати і в равномірочку вести. От лопати, це здається, досить большая шумова вібрація, і щука непогано на неї бере, на цю вібрацію. О, нарешті схватила хоч одна. Точніше, друга. О. Ну це теж, ну що це за щука? Ну хоч за голову. Уже. Ну да. Що я вам скажу? Ну таке собі. Типа щука взяла. При тому, що догнала, ударило так, що аж відскочив спінінг. Ох, і уперта, не хоче рот відкривати. Відкрий же ж, о. Давай, зови нам бабушку і дедушку. Оп, і пішла. Отлично, є. Є, друзі, взяла. Досить таки уже на щуку щось похоже. І вийшла. І пішла, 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 пішла. Ну то щука була. Ех. Ну ладно. Тоже добре. Ну, можна так сказати, сьогодні неудачна немного рибалка, але щуку я саме сьогодні побачив. Щупаків, а точніше. Вона в мене висить на кукані, але ми її зараз відпустимо на волю. Не будемо її забирати, в мене була надіжда, хоча б може штуки 3-4 упіймаю, але таких більш-менше, але взагалі нуль. От, тому зараз відпустимо ту маленьку щучку. Ну як маленьку, з пів кілограма десь. Ось наш щупак сидить. Ти, головне, мене не укуси. Опа. Давай. Оп. Біжи. Біжи. Опа. І пішла. Запряталась, типу. Ось так. Випустив її на волю. І зараз будемо складатися, їхати додому. Ну, я, в принципі, на сьогодні вже все. Відловився, зібрався. Єдину щучку, яку можна було взяти, я відпустив. От, не хочу я з нею морочитися, вона собі благополучно поплила додому плавати. От, іток у нас по рибалці, значить, виходить. Що в нас вийшло з вами? Краще відпрацював яркий, кислотний воблер. От, але на нього брала лише малесенька щука. На натуралочку брала також один чи два рази взяла. А також невелика щучка. Тому, в принципі, отака в мене рибалочка сьогодні вийшла. Всім, кому подобалось це відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мой канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.